Змінимо тему. На чемпіонаті Європи з художньої гімнастики, що завершився у Нижньому Новгороді, українські грації до п'єдесталу дотягнулися тільки в юніорському турнірі. Анастасія Мольміна виборола бронзу у праві з м'ячем. Чого не вистачило для більш вагомих здобутків? На Лондонську олімпіаду у художній гімнастиці Україна здобула максимум ліцензій – дві особистих і одну командну. Чемпіонат Європи у Росії був проміжним стартом, на якому Альбіна та Ірина Дерюгіни перевірили можливості своїх підопічних на поточний момент. В принципі, Європа, ну, будемо говорити так, як говориться, тренувальна була такою плацдарм, тому що тут більше дається предпочтення юніорам. Робота видна, робота є. Як говориться, Резадінова нормально готується. Максименко залишилась вдома, в общем-то, теж, чесно говоря, не дуже сильно. Видно, що чоловік серйозно готується далі к Олімпійським іграм. Ну, посмотримо. Ірина Дерюгіна задоволена виступом у Росії Елеонори Романової та Анастасії Мульміної. Це юніорки. А серед дорослих грацій, тобто сеньорок, відзначила виступ Ганни Різадінової. Хоча Аня у багатоборстві виявилася восьмою, втім, проявила характер. Єдинственна гімнастка, з якої не зробила ні одного завалу. Це була Різадінова. Я дійсно отримала удовольствие від цього виступлення, і тренери, в принципі, були довольні мною. Тому я не розстроїлася. Звісно, хотілося б отримати оцінки повищені, видимо, ще не доработала, видимо, ще потрібно немножечко поработати. На чемпіонаті Європи Ганна Різадінова виступала у групі «Б», її головні суперниці – росіянки у групі «А». Тому очного протистояння не вийшло. А ще результат українки вкотре довів – суб'єктивізму у цьому виді спорту ніхто не відміняв. Різадінову, за словами Ірини Дерюгіної, оцінювали більш-менш справедливо, але ж не вона одна виступала на чемпіонаті Європи. Это нормальные оценки, которые позволяют, в общем-то, даже вот на Кубке мира с этими оценками можно было быть, как говорится, бронзы, получала бронзу. Вот. Но вдруг поднялись оценки, ну, будем говорить, Гараевой в булавах получилось с двумя завалами булав, с тем, что у нее 28,4. То есть это вообще, ну, будем говорить, я не знаю, что произошло с судьями в финальной группе, которые перестали судить, просто перестали судить, и, в общем-то, оценки сыпались большим. Это, естественно, с этими оценками, что получилось, то и получилось. Не первое, не последнее, как бы с этим сталкивались. Сталкивалась, сколько Аня с этим, да, сталкивалась, Бессонова. То есть, а я еще не гимнастка такого уровня даже, как Аня, поэтому... Да, немножечко неприятно, немножечко это расстраивает, где-то обижает. Ну, я чувствую, что это еще не мой предел, поэтому я двигаюсь дальше, дальше буду работать. Покажу свое мастерство на Олимпиаде. Також у Нижньому Новгороді розігрували комплекти нагород у групових вправах. Майбутнім учасницям Олімпійських ігор, українкам, не вдалося виступити без помилок. Вправу «Три стрічки, два обручі» дівчата виконали невдало і виявилися 11-ми. На 5 м'ячів їм вдалося налаштуватися, і вони виступили краще. 7-ма позиція у підсумку. Ірині Дерюгіній в екстреному порядку перед змаганнями довелося змінювати склад. Анастасію Шихареву на подіумі замінила Вікторія Мазур. Ми вибираємо, у нас, в общем-то, все время крутиться состав. Ну, не виходить так, щоб от один і той же состав стояв, работав. Где-то, наверное, это, потому что, в общем-то, Мазур, когда поставили тоже в команду, тоже она немножко как-то сдиссонировала. В общем-то, сильная гимнастка, но в групповом очень трудно работать, очень трудно. В синхроне очень трудно работать. На протяжении года все команды вот от старта к старту совершенствуют, добавляют. Вот, мы много трюков добавили в мяче, практически все сделали. Вот, поменяли упражнения. Белорусы сейчас много поменяли и, в общем-то, прибавили. Все борються, всі дуже борються. От нашій команді не вистачає явно характеру. Ірина Дерюгіна відзначає, що через участь у передолімпійському тижні гімнасткам не вдалося відпочити на новорічні свята. Фактично, вони другий рік працюють без канікул. Определенно сказывается то, что два года подряд идет наслойка. Не было ни отдыха, ни перерыва, никакого восстановления из-за предолимпийской недели. И у нас получился тот год, вот дети без отдыха работают этот год.
Вот сейчас у них лучше 10 дней, в общем-то, это ФП. Подтягиваем ФП немножко, чтобы сил больше было. И будем надеяться, что после этого, в общем-то, как-то будет завершающий этап подготовки. На самом деле рада, что я зимой не отдыхала, потому что это для меня огромный плюс. И действительно я выросла за этот месяц, когда я проработала, да, там в январе месяце, это дало мне толчок. Поэтому я только рада, что я не отдыхала, да там не сиділа за столом, не праздновала Новий год. Аліна Максименко здобула ліцензію раніше і на Новий рік відпочивала. Вона пропустила чемпіонат Європи і на тлі значних навантажень готується до Олімпіади. Вона працює, вона старається, вона працює, просто не дорабатує, я би так сказала. Як би хотілося. Вот. Ну, ще є час, може, вона опитна зібереться попозже. Руслан Свірін, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».